Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Не дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо я вірю, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі бою, в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний прилад, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, щоб усіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, щоб